Голод і злидні приносить в Тернопіль у 1914 році Перша світова війна. Поблизу фронт. Щоб вижити, матері відправляють до солдатів дітей просити їжу. Крихти черствого хліба та солдатської каші. Вояки не відмовляють. У них вдома також діти. Найбільше страждали під час війни, зрозуміло, діти. Прості діти, які підходили до пунктів видачі їди. Солдати годували, бо солдат є солдат, в нього вдома свої діти лишаються. Діти поза війною, кастрюльок не було казанків, а перероблені гільза від снаряда зрізана. От, і перероблена на казанок. В основному дівчаток посилали маленьких. От, вони більш слухняні і терплячі, в черзі можуть постояти. Як вони мимоволі ставали учасниками бойових дій? І скільки років було найменшому солдату-тернополянину в часи Першої світової війни? На початку 20-го століття в Європі, як казали, пахло війною. Всі готувалися. Наш Тернопіль і взагалі Галичина опинилися в епіцентрі цих подій, починаючи з початку війни, з 14-го року, і до його закінчення, до 18-го року. Тут відбувалися найжорстокіші бої на так званому Східному фронті, якщо дивитися з позиції Російської імперії. Знаний український історик Дмитро Дорошенко у своїй праці «Галицька руїна 1614-1617 рік. Спогади та враження» він розповідає про те, що Тернопіль був всього декілька кілометрів від лінії фронту, була згромаджена сила тилових інституцій, штабів, лазаретів, складів, канцелярій і так далі. Все це страшенно знечистило і засмітило колись, видно, дуже чепурненьке місто. Тернопіль на початку 20-го століття на межі двох імперій. За часів Австро-Угорщини це прикордонне місто. В війну вступила російська армія. В напрямку Тернополя вони посувалися з Почаєва. В Почаєвській лаврі був великий молебен на перемогу за російського царя Миколу ІІ. І ось вишукувалися ці колони росіян, рушили в сторону російсько-австро-угорської кордону. Напередодні військових дій у Тернополі проводять широку агітацію проти росіян. Міщани чекають ймовірного приходу нових загарбників. В фондах Тернопільського краєзнавчого музею є унікальний експонат періоду Першої світової війни. Це німецька карта, оригінальна, на якій зображені країни Антанти, тобто противники австро-німецького блоку у Першій світовій війні, які зображені у вигляді звірів і тварин. Війна завжди це не тільки зброя, це і пропаганда. І ця карта носила такий дуже важливий пропагандивний характер. 21 серпня 1914 року несподівано посеред літа вдарив перший мороз. Близько полудня повне затемнення сонця. І раптом відбулось сонячне затемнення. Уявіть собі, малописьменні солдати з глибинки Російської імперії, які йшли на війну, розуміючи, що це таке, і тут раптом потемніло. Покидали зброю, кинули на впали навколішки, вже відмовилися будь-куди йти. Ну, треба було досить таким, не знаю, переконливими бути цим російським офіцером, щоб знов солдат спонукати йти. Наступного дня, 22 серпня, міщани чують гарматні обстріли. Тернопіль захопили, ну, це буквально 30 кілометрів від кордону. Захопили дуже швидко, гарнізон майже не чинив опору, хоча тут були розташовані військові частини, це якраз за залізницею, там, де і зараз розміщається 44-та артилерійська бригада в тих казармах, і були ще ближче до вокзалу конюшні, кавалерійські конюшні. І там, де зараз наш пологовий будинок, там розміщалися основні казарми. Великий чотириповерховий будинок біля замку, там розміщалися австрійські війська. Вони відступили, майже не обороняли Тернопіль, бо Тернопіль не був, так би мовити, таким стратегічним опорним пунктом. Часи були дуже важкі. Можна було працювати за прокорм. Вам давали рівно стільки, щоб ви могли прогодуватися. І це були добрі. Це була добра робота. Перше, що роблять загарбники, закривають школи, книгарні, заклади культури, громадські товариства.
щоб це були закриті всі українські культурні інституції, фінансові інституції, почалось переслідування греко-католицької церкви. Але російська влада не закриває фотоательє, дозволяючи лише портретні знімки. Це правило не стосується бельгійських солдат. Саме завдяки цьому збереглися унікальні світлини часів Першої світової війни. Ну, це віднайдений альбом бельгійського солдата, який був в Тернополі. І от це фотографія, вигляд на Тернопіль, парафіяльний костел, це з оболоні якраз. Це німецькі військовополонені. Подивіться, це вежі біля замку, це єгипетські вежі. От можна встановити локацію. Цих будинків вже не залишилося. Це казарма австрійських військ. І от їх транспортують на вокзал. Це ріг вулиці Руської і Коперніка. Цей будинок залишився. От це особливо ці архітектурні деталі. Все збереглося з періоду Першої світової війни. Це російські козачі війська. Про ті події війни нагадують знахідки давніх часів. Такі експонати збереглися у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї. У нас в експозиції представлені унікальні шоломи періоду Першої світової війни. Це є французький шолом Адріана французької армії зразка 1915 року. Це можна сказати перший металевий шолом на період Першої світової війни. Українські січові стрільці – єдине українське національне військове формування у складі австро-угорської армії. Українство, яке хотіло зарекомендувати себе як самостійне. Самостійність, перш за все, з боку держави, самостійність як народу, який має право на свою армію. Це є зародок українського війська на нашій території у даний час Української революції 1917-1921 років, і його історичні значення доволі великі, яке потребує ще додаткового дослідження. Українці добровольці вступали до лав січових стрільців для захисту своїх власних домівок. Який вигляд мали однострої українського легіону, розповідає Володимир Пукач. В битві під Конюхами на Тернопільщині в червні місяці 1917 року вже січовики наші були одягнені в такі однострої. Кітель має на собі латунні гудзики. От і зі спорядження найбільш цікавими елементами це є оригінальні підсумки від гвинтівки Манліхера. От, яка була якраз на озброєнні переважно в вояків австро-угорської армії в той період. Дуже цікава оригінальна фляга, також типова для вояків австро-угорської армії зразка 1915 року. На голові січового стрільця шапка Мазепинка – це, можна сказати, символічний головний убір українського війська 20-го століття. Були далеко не військові люди, але це були просвітителі, які своїми походами у чинні військовослужбовці проводили велику просвітницьку роботу, відновили культурне, освітянське життя. Липень 1915 року. Фронт зупиняється між Тернополем і Зборовом. Семирічного хлопчика Славка Луцишина тяжко поранено. Його батько в полоні, а мама серед евакуйованих. Маленький Славко загубився. Дитину рятують військові. Так він потрапляє у військово-польовий шпиталь 3-ї австро-угорської армії. Тернопіль періоду Першої світової війни от, завдячує, мабуть, і Славкові Луцишину. Дуже мало інформації про нього було завдяки тим публікаціям в газетах, то, що він в Озерній допомагав в лазареті. Ну, а потім ще йому і звання присвоїли, санітара. Це в медичній службі перше звання ніби. Славко стає одним з наймолодших солдатів Першої світової війни. Його кухоль води, принесений пораненому, мав особливе значення. Дитина допомагала одужати. Лікують навіть не ліки, а просто присутність цього хлопчини, бо у кожного дому десь залишалася дитина. Тут навіть коли він підніс горнятко води, це вже якісь позитивні емоції у того пораненого. Була опублікована фотографія, де тернополянину, 9-річному хлопчику Славку Луцишину вручають орден цісарський, тобто Австро-Угорської імперії. І він стоїть такий на фоні палати, як медбрат молодший, йому вручають орден за часів Першої світової війни. Феномен,
щоб наймолодший був учасник, нагороджений орденом Першої світової війни. І наш тернополянин. Воював Славко 4 роки і протягом 1915-1918 років пройшов російський та італійський фронти. Хлопчик, який на межі двох імперій у віці 7 років пройшов війну. Його життя трагічно обірвалося у 1943-му у центрі Тернополя. Він вивчився у Львівському університеті, став медиком, займався там політичною діяльністю. Поляки його в 43-му році там якраз зробили акцію по вбивству там біля годинника, там, де зараз цей годинник стоїть. От, навіть кинули ще димові там шашки, щоб втікти. Це було все потім. А сам факт першому хлопчику нагороджену, наймолодшому учаснику Першої світової війни. На фото тих років дитяче обличчя з дорослим поглядом. Війна забрала у цих дітей дитинство, позбавила батьківської любові, зруйнувала мрії. Перша світова війна відкрила ящик Пандори. За нею пішли дуже багато воїн. За нею відбувались дуже багато подій. Розпад Російської імперії завершив у Тернополі Першу світову війну. Місто горіло 3 дні після відступу росіян. Коли відступали з Тернополя, почали грабувати місто, почали підпалювати місто. Тернопіль надзвичайно сильно був понищений. Тобто російська армія при відступі намагалася спалити всі важливі будівлі. Центральна частина міста суттєво постраждала під час цих бойових дій. Російська армія багато в чому лишала після себе згарища при відступі. Мешканці міста скаржилися на владу, чи недавно на якісь компенсації, чи не проведені якісь належні роботи для відбудови того фонду, так і господарського призначення. До повітового бюро віднови міста Тернополі метро Ферко звертається, складено акт про те, які задано збитки. Висловлено і грошову оцінку збитків, це 3600 злотих. У нас є тільки, скажімо, заяви про те, що не виконані десь, скажімо, такі обов'язкові виплати по відшкодуванню збитків, які були нанесені в умовах Першої світової війни. І ми не бачимо документів, які би десь характеризували допомогу по наданню даним жителям. Сліди Першої світової війни у Тернополі не зникають протягом 2 десятиліть. Життя у місті поступово відновлюється, однак діти війни ще не знають, що їхні діти також стануть дітьми війни Другої світової.